що на лінію 102 конфлікт на ринку. Тільки приїхали, зараз по даному факту розбираємося, очікуємо слідчу оперативну групу. А який конфлікт між ким? Що незаконно представники, наскільки повідомили, що незаконно, ну, на яких підставах перевіряли сертифікат. Тому і конфлікт зараз, ну, розбираємося і зараз буде проводитися перевірка. Вони не в людей. Ну, ми ж не вакцинували зраді здоров'я, ну зраді тої роботи. А вони подивіться, що роблять, нас шоають кожен день тому. Гонять що за взагалі відбулося сьогодні? Ну то що, не дають працювати нам? Медичні документи, які підлягають таємниці. Ми оплатили податки, оплатили оренди, а тепер нам кажуть, йди додому і сидіть. Зробили вакцини і все, і далі не допускають. Міліції, ще якийсь мужчина, який навіть не хотів півгодини представлятися, вимагає від нас сертифікати медичні. Вони самі нічого не мають, вон, стоять. Вони нічого не показують. Вони не питали, вони навіть не хотіли показати сертифікати. Не зрозуміло, що вони його мають навіть. Вони ще досі нічого не показали, що вони мають. Вони своє право на працю. Вони чіпляють автомат і ходять по базари, страшать простий народ. На підставі постанови Кабінету міністрів техногенної комісії проводилася, скажімо так, перевірка наявності виконання тої постанови. А ви маєте право, має може я не хочу, щоб ви мене. А може я не хочу, щоб мені ніхто не заборонив. Має право. Ну і в результаті того перевірялося, тому що є відповідно до постанови зобов'язані ті, що реалізують продукцію промислового виробництва, мати дві вакцинації, а ті, що продуктові товари, одну вакцинацію. Ось ви чуєте, про що говорять? О, людина заважає. Самі, що закон України не ну і відповідно до того ми проводили, здійснювали огляд і перевірку наявність тих документів. Потім вже в результаті прийшли якісь три людини. Вимагати, які, розумієте, ну от ви в масці, покажіть, ні? Покажіть, яке ви ну ви маску з якою метою носите? Не скажете мені? І жодної підстави, з якої вони прийшли перевіряти. Ну, а тут людина кричить на весь ринок, що знімайте маски, наші вам ті маски. Ну, не словом, називається в тих трьох людей провокативні міри. Я вже трохи замерз. Ми вже провокативні дії ведемо. Вже навіть ми провокатори, нас обзивають провокатори. Хіба можете прийти на роботу, тоді можна в спокійній обстановці поговорити, я вам то все розкажу. Я кажу, я вже замерз, бо то вже тягнеться купа часу. Перехворіла 4 місяці тому, я тяжко перехворіла. Лежала, я виникла. У мене є виписка від лікарні, в мене є високі антитіла. І мені сказали, що до півроку я можу ще не вакцинуватись. Я почуваю себе погано, я не то, що там, о, я не хочу, я буду вакцинуватися, але хай пройде той строк. Вони нині кажуть, все, забирайся, ти не маєш права торгувати. Вже вакцинуйся. Місяць пройшов, вакцинуйся. Ну, здихай, а вакцинуйся. Ви розумієте? У вас нема ще жодної дози, так? Що до? Ні, я маю його, зробила тільки антитіла, я маю його справку, я можу вам показати. Мені дав лікар, в мене завідуючий поліклініки завірено. Все, то не то, що я там придуруюся. У мене з виників є виписка. Я ще після лікарні 21 день лікувала, антибіотики пила. Дивіться, о, маєте, мої антитіла, моя справка, о, і моя виписка з Винницької лікарні. І все написано, чим я ще це лікувала. Все, 21 день. Я не то, що я ще не можу відкликати, то не, я не говорю, що немає тої хвороби, я не кажу, що я не буду вакцинуватися. Ну дайте мені трохи, як така відкликатись, ну ні, а потім вже я повакцинуюся. Ну добре, зараз пристали, ну, я ж Голубовську слухала, вона сказала, якщо нема 180 днів, людину не повинні примушувати вакцинуватися. Ну так ви самі знаєте, про такий закон, що як немає півроку, не повинні примушувати. Ні, вже йди. Я добре, я одну вколю, ну, я, ніхто не відповідає. Ніхто за то не відповідає. Ні аналізи ніякі не треба здавати, нічого. Вакцинуватися, ото все. Будь ласка, Боже, покажіть посвідчення. Та що, ви не можете посвідчення показати? Я і вам можу показати. Покажіть, бачите? На камеру. Народ України хоче бачити вас. Народ України, ви служите народу України. Якщо хочуть люди, я можу їм показати. Будь ласка. Так я також громадянин України, ви зобов'язані мені показати посвідчення. Показав, на камеру, будь ласка. Я на камеру не буду своє особисте чому? Посвідчення. Чому? Ви зобов'язані працівник. Це посвідчення. Значить, послухайте мене. Державного зразка посвідчення. Послухайте мене, я представився і показав своє посвідчення. Будь ласка, покажіть мені його. Номер жетону, будь ласка, можна.
номер жетону, ваше посвідчення, я хочу бачити, хто ви такий, по посвідченню. Значить, скажіть, будь ласка, будь ласка, народ, дивіться, навіть представитися. Не заважайте, я представився і три рази представився. Покажіть мені, як громадянин України. Просто підійшли до мене, в мене в суботу. Як громадянин України, покажіть. Не заважайте, будь ласка. Я не заважаю, представтеся, будь ласка. Я їм показала, що в мене є сертифікат. Дії. Я вакцинована. Так. Сьогодні знову приходять і вимагають, яке право в мене, то є, по-перше, я могла показати, але то є медицинська таємниця. Так. Такого не по законі Конституції, я маю право на життя, право на працю. І право на особисте здоров'я. Так. Чого я маю своє показувати людині, яка нема закону такого? Щоб я маю по Конституції працівник неповноважений, який дані має дані мої, бачити моє. Дивіться, є постанова Кабінету міністрів, яка на даний час говорить про те, що органи виконавчої влади здійснюють перевірку умов дотримання карантину. Зачекайте, органи... є закон України. Чекайте, послухайте, навіть людина скаже, я відповім. Має юридичну силу, послухайте та людина мене. Говорить, ну, те, значить, що відповідно до тих повноважень, органи закон. Поліції також належать до органів виконавчої влади. Бо є виконавча, судова і суд цей конституційний, все. Тобто в нас є три гілки влади, і законодавчі, розумієте? Наскільки зараз людям розказують. Є конституція, теж. Є так, права людини. Що вище, конституція України чи... І закон про чи, поліцію. Конституція України має вищу юридичну силу. Так. То чого я по конституції так. маю показувати людині, яка не має повноваження? Тому в мене вимагати показувати. Добре. У вас є ковід-сертифікат? Тобто є. Ми зараз... Я є вакцинована, все, є ковід. Але просто немає права мене, людина, вимагати того, що вона не... Орган виконавчої влади, розумієте? Він так само належить, є постановок. Я розумію, що це... Але вони лише здійснюють перевірку. Вони вашу інформацію не використовують. Так що я не людина... Я не... Причому я є людина України. Звичайно, що громадянин ви України. Громадянин України. Я не повноважена підчинатись людям, які не мають зобов'язання законних мене перевіряти. Ще раз вам кажу, є постанова Кабінету міністрів. Постанова України не є вище у Конституції. Конституція – вищий законодавчий орган України. Що? Що ви говорите? Яка постанова? Якщо ви вважаєте, що це є неконституційно. Я захищаю законні права даній людини. Вона мене уповноважила на це. Розумієте? Станьте туди. Я хочу вас зняти. Вона дозволяє мені говорити. Я дозволяю, так як я. Ось пані, скажіть. Так як я, може, ще й юридично не є підкована, я прошу представити свої права. Людині прошу як... Дякую, пані Іванко, мене звати Олег, я громадянин України. Якщо ви, пане Олег, громадянин України... Будь ласка, я представляю законні права даної громадянки, пані Івани. Будь ласка, представтесь. На камеру, будь ласка, представтесь для початку. Ви мені не представили. Я всім представився. Ви мені... Кому ви всім? Будь ласка, представтесь мені як громадянину України. Я представився ще раз. Будь ласка, покажіть посвідчення мені як громадянину України. Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви. Поки я не побачив вашого прізвища. Будь ласка, покажіть посвідчення. Я вже показав. Громадянину України, ви зобов'язані показати посвідчення. На камеру, так, гарно, покажіть. Не ховайте, не бійтеся, та покажіть посвідчення. Чого ви ховаєте його? Тому що я не ховаю. Та як же ж ви сховали, я ж навіть не зафільмував цього. Покажіть, будь ласка, посвідчення. Як це я не маю права? Це є особисто. Хто мені забороняє? Це не особисто, ви представник закону. Ви зараз говорите протизаконні речі, ви розумієте чи ні? Дайте мені сказати слово, ви говорите багато, я не будь-що говорю. Час є для мене, бо я громадянин України. Звичайно, і ви зобов'язані служити народу України. Для чого ми правильно, ви також сюди прийшли виконати свої службові обов'язки. Шановний, службові не знаю, як вас назвати. Рапа, ви мені покажете на камеру своє посвідчення. Значить, на камеру, якщо на камеру, ви представляєте на камеру. Інтереси тої особи, так. Якщо у вас є претензії до працівників поліції, мене прошу, не претензії, мене, прошу написати. Зараз пані Івана пише заяву на протизаконні дії працівника поліції, який прийшов. Прийшов і перевіряв неї. Є так, я готовий прийняти. Для того я і прийшов, щоб розібратися в ситуації. У нас є, бачите, скільки людей? Вас є багато тут. Так. Послухайте мене, якщо ви заявляєте про якісь протиправні дії, повинно бути зазначене прізвище, ім'я, по батькові, число, місце, рік народження, де проживаєте, контактний телефон. Тобто не просто підпис і все. Ми не знаємо всі потім подальшому, кого викликати для дачі пояснень, в тому числі інші органи не будуть знати, як з вами зв'язатися. Зрозумієте це? Тому ті, хто
хоче писати, підходьте сюди. Відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Є стаття 383 Кримінального кодексу України. Тобто вам роз'яснюється, що, те, що ви говорите, має бути правдою. Зрозуміло вам? Тут та правда, а що то я? Я зараз порву, якщо ніхто не буде писав. Чесно, повірте. Є мужчина. Ви пишете кожен заяву свою. До вас прийшли. Якщо ми... вони в нас не були, то що, ну... Немає, знаю, ми працюємо в нас не були, вас перевіряли. Нас є перевіряли. Прошу, підходьте. Якщо ви... Є нас ще працювати. Там не кричіть, ніхто нічого не робить. Я це маю, що ви стоїте? Що ви стоїте? Були сьогодні вас перевіряли. Підходите, кажете, підписуйтесь під тою заявою. Не бійтеся. Я так, бо я не боюся, але я себе підписую. Тримайте себе в спокій. Вас не перевіряли. Чого ви підписуєте? Люди, ви підписуєте це під, як там звучить? Під порушенням певних статей Конституції. Послухайте мене. Якщо відносно вас, на вашу думку, вчиняли будь-яке правопорушення, ви маєте право звернутися до нас. Якщо на вашу думку, все. Тобто ми готові прийняти від вас звернення. Я вважаю, тому, що ви маєте говорити лише правду і викладати фактичні обставини того, що дійсно це відбулося. Тут підпис ставити. Тепер суть заяви пишете, викладати. Це все незаконні дії. В людей, багато працівників виступили проти того, тому що це незаконні дії. Вони вимагають вакцинації. Люди кажуть, покажіть закон. На підставі якого закону ви вимагаєте? Вони не можуть пред'явити жодного документа, тому що немає такого закону. Це, по-перше, є медична таємниця. Людина має повне право не розголошувати. Їм того ніхто не скаже, бо за це є кримінальна відповідальність. А вони вимагають, вони тиснуть на людей. Сьогодні зібралися багато працівників, тому що вони вже просто того утиску не витримують. І прошу, маєте результат. Вони двоє прийдуть, троє на одного нападуть. Ти щось скажеш, тобі і тяжко самому з ними боротися. Тут зібралися пару людей, так набагато легше. Ти скажеш слово другий, і вони розуміють, що вони не праві, що вони не мають права, і вони не можуть нічим захиститися. Якщо б вони мали закон, якщо б вони мали підставу, тут вже давно з нами. Нас пов'язали, покидали, позабирала поліція відділок. Чому нема так? Тому що вони знають, що це все незаконно. А скажіть, будь ласка, ви сьогодні тут знаходитесь в ролі кого? Підприємця. Я вважаю, що це незаконні дії поліції. Кожен має право на таємницю свого медичного, свого здоров'я. Я думаю, що потрібно подавати якісь позови і боротися за свої права. А ви теж підприємець? Так, підприємець. Сьогодні, 2 листопада 2021 року, я перебував в складі слідчо-оперативної групи. Надійшло повідомлення про конфлікт на території Золочівського ринку. Прибувши на місце пригоди, ми отримали звернення громадян про те, що вони не згідні з тим, що їх перевіряють з приводу дотримання вимог карантинних. По даному факту ми отримали пояснення, певні звернення. Буде проводитись перевірка відповідно до чинного законодавства. Заявників та інших учасників буде повідомлено.